рамках проєкту «Файне місто Тернопіль» до Дня міста цикл програм «Вулицями славетних». Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак. З простого сина мужика до генія від кріпака. Вірші, що не старіють з часом, його любов завжди жива. Тут зайві будь-які слова. Вітаю вас! Разом ми дізналися чимало цікавого про людей, іменами яких названі вулиці Тернополя. Про те, чи бували вони у нашому місті і чому обрали саме їх. Вулицю з іменем цієї людини ви зустрінете чи не у кожному українському селі та місті. Ходімо, прогуляємось нашою. Красивий, затишний та зелений бульвар Тараса Шевченка. Свою сучасну назву Центральний бульвар Тернополя отримав, до речі, вже вдруге після проголошення незалежності України. Геніальний український поет, письменник, драматург і прозаїк, художник, живописець та гравер, громадський та політичний діяч, фольклорист, етнограф. Його вірші українці вивчають з дитинства. Дитинство ж самого Тараса Шевченка безтурботним не було. Про це говорить він сам у рядках «І золотої, і дорогої мені, щоб знали ви не жаль моєї долі молодої». Хлопець з багатодітної кріпацької сім'ї рано втратив матір, а згодом і батька. Сам прожив 47 років. Цей вік згодом назвуть Шевченківським. З тих 47 років, власне, вільного життя 23 роки, життя визволення з неволі. А з тих 23, власне, відкинувши солдатчину і інші речі, 12 тільки з половиною припадало на життя вільної людини, коли він себе міг почувати розкрилено. І, власне, їх можна вважати тими роками, коли людина може працювати. А те, що зробив, те, що напрацював за 47 років, це речі колосальні. Речі непроминальні. Тільки в малярстві всі знають, що писав поезію, писав прозу, писав драматургію, а тільки у всьому, що стосується мистецтва, власне, художнього мистецтва, малярства, 1300 робіт. Колосальна працездатність. Отже, це не лише поет і звичайний художник, академік. Академік гравюри і його талант співмірний із талантом такого відомого гравера, як Рембрандта. Він з величезною повагою ставився до образу жінки, матері. А от стосунки Шевченка з прекрасною половиною складались по-різному. Першим коханням молодого Тараса була його ровесниця Оксана. Їх розлучили, проте Шевченко все життя згадував про неї. Далі були польська швачка Дзюня Гусяковська, Ганна Закревська, Варвара Рєпніна, сільська дівчина Глафіра та Агата Рускова, 16-річна актриса Катерина Піунова. Останнім коханням поета була 19-річна дівчина Лукерія Полосмак, проте й вона вийшла заміж за іншого. Шевченко був, от, власне, як братчик, близько дуже знайомий з Кулішем і дуже близько знайомий із Миколою Костомаровим. І так склалося, що обидва запросили його боярином. Шевченко приїжджає боярином, а загальновідомо Шевченко прекрасно співав, дуже добре співав. І він так співав, що наречена не зводила очей із Тараса Шевченка, на що Куліш, а ревнивець був, попри те, що сам мав багато романів позашлюбних, ревнивець був чималий, і до Шевченка так коректно, але з притиском сказав: на чужий коровай очей не поривай. Це з одного боку. А з другого боку, коли Олександра Михайлівна Білозерська вирішує своє віно, а це були великі гроші, 3000 карбованців, а вона вирішує офірувати на те, аби Шевченко продовжив свою освіту як маляр за кордоном, Куліш не заперечив. У 2014 році Україна відзначатиме 200-ту річницю з дня народження поета. Ім'ям Тараса Шевченка названо навчальні заклади та інші організації, численні населені пункти та вулиці. У Києві вулиць Шевченка аж 4. Тернопільський бульвар Тараса Шевченка має свою своєрідну конфігурацію, ошатну минулу і сучасну архітектуру, цікаву історію. Назвати цю центральну міську магістраль давньою не можна, бо ж постала вона у 19 столітті. На карті міста з 1797 року чітко видно, що тут, де зараз театральна площа, сходилися дві дороги із боку Збаража. І, власне, одна із цих доріг, верхня, і дала початок сучасному бульвару Тараса Шевченка. Вулиця виростає якби із нинішньої вулиці Степана Качали.
нетрадиційно із перехрестя. Спочатку забудовувався бік ближчий до замку, територія поза колишнім ровом і валами навколо міста. Вулицю назвали Панською, адже тут зводилися будівлі державних установ і селилося міське панство – чиновники, лікарі, адвокати, багаті торговці. На іншому боці вулиці був сквер, який виник, можливо, з гаю, саду чи невеликого ліска. Тому, коли місця для забудови забракло, будувати почали і зліва від скверу. Цю вулицю теж назвали Панською, але вищою. До назви першої Панської вулиці додали слово «нижча». У другій половині 19 століття, особливо після прокладення в 1870 році залізниці, вулицю стали розбудовувати на схід. До своєї сучасної назви бульвар Тараса Шевченка йшов через різні перейменування. Вулиці Панська Вища та Панська Нижча у 1890 році склали одну вулицю – Адама Міцкевича, названу в честь видатного польського поета з єврейським корінням. У першій половині 1919 року, в час Західноукраїнської Народної Республіки, ця вулиця називалась іменем Тараса Шевченка. У радянський час, до 1961 року, це був бульвар Сталіна, одного з найжорстокіших диктаторів історії людства, а тоді – батька і вождя трудящих усього світу. Надалі – бульвар Карла Маркса, офіційного ідеолога комунізму. Нинішня назва присвоєна у 1991 році. Навпроти обласного театру через дорогу бачимо велику вілу. Тут не один десяток років розміщується обласна наукова бібліотека. Це родинне помешкання родини Стахевичів, знаних колись у місті українських торговців і меценатів. Напередодні Другої світової війни господарем вілли був лікар Богдан Стахевич. Бідних він інколи лікував безкоштовно. За будівлею обласної державної телерадіокомпанії перед Першою світовою війною стояв кінотеатр «Світязь». У 1915 році тут почав діяти перший професійний у нашому місті театр «Тернопільські театральні вечори» під керівництвом Леся Курбаса. Театральний майдан фактично перериває бульвар. Щодня ним у різні сторони прямують тернополяни. І вже точно не оминають гості нашого міста. Нині майдан важко уявити без голубів, які вже давно стали його душею. Зліва від театрального майдану до 1944 року стояв будинок магістрату, хоча будівля була зведена всередині 19 століття для міської пошти. На цьому будинку в ніч з 2 на 3 листопада 1918 року був вивішений наш національний український прапор. І цим була започаткована в нашому місті історія Західноукраїнської Народної Республіки. Всі будівлі на правому боці нинішнього бульвару, колишня Панська Нижча, є витвором київських архітекторів, які після останньої війни спроектували центр Тернополя. У довоєнний час тут були переважно державні установи. Все знищено навесні 1944 року. Вздовж вулиці була оборонна лінія приреченого німецького гарнізону. На цьому ж боці бульвару розташоване його найбільше історичне місце – тюрма, що була у дворі за аркою. Вона зведена у час, коли Тернопіль перебував у складі Російської імперії у 1810-15 роках, потім перебудована австрійцями. В цій тюрмі, ну, принаймні, сиділи за часів австрійської влади в невеликому ув'язненні такі відомі постаті, як В'ячеслав Будзановський і Володимир Темницький. Останній, до речі, був деякий період, в 2019 році, міністром закордонних справ Української Народної Республіки. З протилежного боку бульвару до нинішньої вулиці Руської йшов суцільний ряд двоє триповерхових кам'яних будинків. Серед них – колишній готель «Подільський», донедавна готель «Україна». На цьому боці колишньої вулиці Міцкевича жили заможні поляки та євреї. Як правило, адвокати, лікарі і торговці. Неповторною частиною бульвару є його сквер посередині. Він не раз зазнавав реконструкції, проте завжди залишався для тернополян улюбленим місцем спілкування, зустрічей та відпочинку. Фонтани ж з'явились тут у 60-х роках минулого століття, а нещодавно оновлені фактично постали заново. На бульварі є кілька пам'ятників та меморіальних дошок. Торік на початку скверу напроти театру відкрили пам'ятник Незалежності. З протилежного кінця скверу перед будівлею універмагу у серпні 2010 року постав пам'ятник Соломії Крушельницькій. Поблизу драматичного театру встановлено пам'ятник і самому Тарасу Шевченку. Завершення однієї вулиці дає початок іншій з власною історією, архітектурою та назвою. Цикл програм «Вулицями славетних» завершується, проте у Тернополі ще стільки вулиць, про які ми розказати не встигли. Тому пам'ятайте, наше місто надзвичайно красиве і неповторне. Дізнавайтесь про нього, любіть його і, головне, бережіть його. До побачення! Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина Ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак.